Навчаються в укритті. Так триває освітній процес в одному із запорізьких ліцеїв. Заступник директора з навчально-виробничої роботи Андрій Жишко каже, навчатися очно більшість учнів вийшли з 17 жовтня. Дозвіл на змішане навчання узгоджували з батьками. Це наше укриття. Загальна міськість на 530 чоловік, розподілено на аудиторії. Тобто зараз ми проходимо в аудиторію номер 1. Тобто під час тривоги тут діти мають змогу продовжити навчання. Відповідно, що ця смола, що вона робить? Вони допомагають зберегти. Секрет. Ну, не те, щоб зігрітися, а попереджує кристалізацію води. Загалом в ліцеї організовано 3 форми навчання, каже Андрій Жишко. Перше – це змішане навчання з використанням ротаційної моделі. Це коли вони приходять, діти приходять на навчання в заклад освіти, так і навчаються за партами. Якщо лунає сигнал повітряної тривоги, так вони спускаються до укриття і разом з викладачем мають змогу продовжити навчання. Друга модель – це змішане навчання. Це коли у нас вся теорія відбувається дистанційно, так, ну а практика проходить в закладі освіти, в стінах закладах освіти. І третій формат – це повністю дистанційний. З 835 учнів понад 400 наразі навчаються за змішаною формою навчання. Тобто в закладі освіти відвідують лише практичні заняття. Близько 130 обрали ротаційну модель. Знаходяться в ліцеї весь навчальний процес. Інші вчаться дистанційно, розповідає Андрій Жишко. Лунає тривога. Ми з дітьми з класу виходимо організовано, спускаємося в бомбосховище. Для кожної групи є свій кабінет. У нас є у всіх ноутбуки, є Wi-Fi, інтернет. Ми можемо спокійно продовжувати проводити урок, але діти, ті, які знаходяться вдома на дистанційному навчанні, на той період, коли ми в бомбосховищі, вони не заходять на урок, тому що повинні перейти в укриття. Олена Моїсеєнко каже, з очним навчанням навантаження зросло, адже тривоги лунають постійно. Втім, попри це, і для викладачів, і для дітей так працювати стало краще, говорить викладачка. Мені більш подобається навчатися в ліцеї очно. Тому що я 4 або 3 роки сиджу на дистанційному навчанні, я нічого не знаю. Мені більш подобається навчатися з вчителями в аудиторії. Та мені здається, просто ця форма навчання більш практична. Укриття закладу перед початком навчання перевірили рятувальники та співробітники поліції, каже Андрій Жишко. У ньому облаштовано 8 аудиторій на 15 місць, а також наявне воду та електропостачання, вентиляція, каналізація, є санвузол, інтернет та медпункт. Загалом у Запоріжжі за змішаною формою навчання нині працює 25 шкіл та 12 закладів професійно-технічної освіти, повідомив начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Ганна Давидова, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.